класний гол від опорного півзахисника сьогоднішніх гостей. Ну а зараз буде шанс у чорноморця. Стандарт попередні були доволі небезпечні. Зараз, можливо, зі стандарту щось вийде в чорноморця. Подача на ближню стійку. Знову туди вбігає гравець. Пробиває, нічого собі, гол! 1-2 забиває Філімонов. Оце так нас сьогодні голи, друзі. Ну, я вже бачу, насправді, як Олександр Лобода хапається за голову і занотовує, яка у нас там хвилина зустрічі. Так, Артем, 61-ша, Артем Філімонов на підбиранні. У класичному стилі для будь-якого опорного півзахисника, нічого не вигадуючи, пробив і прошив усіх разом із сіткою воріт. 2-1. Веселий футбольчик у нас пішов. І ось стандарт. Так само, бачите, знову бігають на ближню стійку. Це постійно роблять у чорноморця. Удар Філімонова дуже потужний, удар незручний. Закривали видимість п'ятого чимало гравців, як і своєї, так і чужої команди. Ну, справді, так би мовити, впіймав на ногу Філімонов. Ну і тут, мабуть, Павло Фонсека має дорікати Марлосу. Не накрив атакувальника в бек Шахтаря опонента, дозволив тому пробити.